ставимо ліву руку і дотягуємо. Чим ближче сюди до підборіддя, тим буде точніше. Тренерка зі стрільби з лука, харків'янка Вікторія Коваль, пояснює 14-річній Вероніці, як правильно натягувати тятиву. Дівчина, вислухавши професійні настанови, цілить у мішені. Влучити у кульку хмельничанці не вдалося та, каже, не засмучується, бо прийшла за враженнями. Вирішила пройти, чому б ні, мені хочеться щось такого новенького спробувати. Позайматися для себе і здобути високі спортивні результати. З такою метою на тренування зі стрільби з лука прийшов 15-річний хмельничанин Ярослав Грабчук. Цікаво саме тим, що можна зібратися з мислями. Ну, медитація своєрідна. Прийшов на тренування і кандидат у майстри спорту зі стрільби з лука харків'янин Данило Сидоренко. Юнак вступив до одного з хмельницьких вишів і продовжує займатися улюбленим видом спорту. Мене на стрільбу з лука покликав мій друг, і якось воно так затягнуло мене туди. Стало дуже цікаво. Ну, я далі вирішив для себе займатися цим видом спорту. Заняття зі стрільби з лука безкоштовні, розповіла тренерка, майстер спорту України міжнародного класу Вікторія Коваль. Прийти на них можуть діти віком від 10 до 18 років. І хлопці, і дівчата всі зможуть спробувати себе і в цьому виді спорту, і, так би мовити, в цій філософії. Це психологічний вид спорту. І дійсно потрібно і мати і витримку, і бажання, і мету якусь в своєму пострілі, в своєму тренуванні. Раніше стрільби з лука в обласному центрі не навчали, каже очільник міського управління молоді і спорту Сергій Ремес. Коли з'явилася така можливість, зволікати не стали. Звернулося два тренери, які працювали у місті Харків на відділенні стрільби з лука. Працювали з, мають досвід роботи з збірними командами України, мали вихованців, які входили в основний склад національної збірної команди України. Важко було не скористатися досвідом цих тренерів. Один із цих тренерів, Віктор Галазюк, зараз викладає кульову стрільбу в одній зі спортивних шкіл міста. Вікторія Коваль же вирішила започаткувати у Хмельницькому стрільбу з лука. Спочатку, розповіла, викладала на волонтерських засадах, тепер офіційно разом з членом національної команди України Микитою Кравчуком навчається цьому виду спорту в тирі Палацу творчості дітей і юнацтва. Завдяки нашому Микиті Кравчуку, який спасав інвентар, і Віктору, який зміг приїхати, забрати інвентар цей, вивезти сюди до Хмельницького, в нас є інвентар, який ми можемо забезпечити. Ну, навіть на початку все можемо забезпечити для стрільби, для нашого гуртка. Та багато чого, каже Вікторія Коваль, врятувати з тира, якому цього вересня було б 10 років, не вдалося. 5 березня у нас спорткомплекс було зруйновано. На жаль, це університетський спорткомплекс Харківського національного університету імені Каразіна. Було скинуто 5 авіабомб на спорткомплекс, 3 з яких розірвалося, 2 ні, і постраждав, дуже постраждав. У нас була потужна секція саме стрільби з лука і фехтування там. Також були ігрові зали, яких зараз вже немає. У майбутньому, розповіла Вікторія Коваль, у Хмельницькому планують відкрити відділення зі стрільби з лука. Тренер Микита Кравчук впевнений, їх вихованці матимуть високі здобутки. Я би хотів, щоб вони швидше розуміли, як цим видом спортом займатися, бо він дуже простий і в нього немає вікових обмежень. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.